В Івано-Франківську відбулось засідання громадської ради при облдержадміністрації, на якому було підбито підсумки роботи, а також планувалося сформувати робочу групу зі створення нової громадської ради. Оскільки попередня саморозпустилась, на чому зійшлися учасники наради і яких результатів слід очікувати, дізнавалась Ольга Гриців. Розпустити стару, обрати нову. В Івано-Франківську відбулось чергове засідання громадської ради при облдержадміністрації. На порядку денному – звітність про виконану роботу, а також обрання ініціативної групи. Нам треба розпочати формування нового складу громадської ради і створити ініціативну групу. До складу ініціативної групи планується ввести представників інститутів громадянського суспільства, в тому числі, які вже були членами громадської ради, це 5 чоловік. Також 5 представників інститутів громадського суспільства, які не входили до громадської ради. Проте засідання не обійшлось і без суперечок. Зал поділився на тих, хто вважає роботу громадської ради ефективною, і тих, хто притримується протилежної думки. Зокрема, Наталія Сербин вважає дії громадської ради неефективними. Каже, новообрана рада має чітко лобіювати інтереси суспільства, а громадські організації, які входитимуть у неї, повинні бути одним цілим задля досягнення спільної мети. Громадська рада, яка буде створена, насамперед люди, які йдуть в цю громадську раду, тобто представники громадських організацій, повинні розуміти ціль і інструменти впливу на владу, яка дає їм громадська рада. Тому однозначно потрібно провести тренінг найкраще, роз'яснити, що дає законодавство, які інструменти вони можуть використовувати, будучи членами громадської ради. Але найважливіше те, що громадська рада вона повинна бути такою ланкою, де об'єднюється велика кількість громадських організацій. Вони можуть робити дуже впливові речі, коли власне разом ці громадські організації. Людмила Андрієшин вважає, що говорити про неефективність дій громадської ради не варто, адже її робота залежить від самих членів. Я не погоджуюся якраз з тими людьми, які кажуть, що вона абсолютно неефективна. Саме через те, що ця ефективність залежала від кожного члена громадської ради. Після тривалих дискусій все ж було обрано ініціативну групу, рішенням якої буде оголошено остаточну дату проведення установчих зборів, на яких і вирішиться питання про склад нової громадської ради при облдержадміністрації. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.